Привіт! Коли ви збираєтесь на прогулянку зі своїм улюбленцем, слід правильно обирати амуніцію. Сьогодні наші огляди розкажуть вам про таку необхідну штуку, як рулетка. Рулетки – це предмет першої необхідності, якщо ви вигулюєте свого улюбленця у місті чи міському парку. Адже вони дають змогу песику відбігати на достатню відстань, при цьому залишаючись у полі зору та під контролем господаря. Рулетки є різноманітними за виглядом, вагою, на яку вони розраховані, та довжиною повідка. Ось, це рулетка Варіо від Флексі, провідного виробника рулеток. В чому її зручність? Тут регулюється сама ручка, що дуже зручно для власника, бо можна підлаштувати її під розмір руки. Також Варіо – це гальмівна система із скороченим ходом. Зараз покажемо вам, що це означає. Окрім того, в цій рулетці є система, за допомогою якої можна легко змінювати ремені. А це означає, що ваш Варіо є практично вічним. А ще ви можете причепити спеціальний повідець, який зупинить вашу собаку не різко, а плавно, що дуже важливо. Ось такий він еластичний і легко гальмує вашого песика. Якщо у вас два песика, можна поставити і ремень на двох. Тут Варіо також попіклувався про вас. Ось він. І ще одна зручність – ремінець із підсвіткою, що підморгує вам в темряві і показує, де ховається ваш малюк. А чого вартують два спеціальних ліхтарика? Тепер у темряві вас видно здалеку, та й ви бачите все навкруги. Для любителів прогулюватись у пізній час – це безцінна знахідка. Ну і остання розробка. Це спеціальний боксик, що чіпляється до рулетки. Один для разових пакетиків для легкого прибирання за вашим другом, інший для невеличких смаколиків. Загалом Варіо існує у 4 розмірах. А це важливо, бо головне при виборі рулетки – це точно знати, скільки важить ваша собака. І вже відштовхуючись від ваги можна обирати рулетку, яка на прогулянці з песиком має бути помічником господаря. Тобто легко та добре регулюватись і бути простою у догляді. А Варіо – це космоліт у світі рулеток. Правда ж? Па-па!